Україна очікує рішення міжнародного трибуналу щодо звільнення полонених моряків вже за місяць. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Напередодні документи, які підтверджують порушення Росією Конвенції ООН з морського права, направили в трибунал. Україна вимагає негайного звільнення 3 захоплених військових кораблів та їх екіпажів. Розгляд має відбутися в німецькому Гамбурзі 29-30 квітня. Чекаємо на рішення за місяць. Міжнародне право ніхто не має ігнорувати. Українські моряки мають бути звільнені негайно. Це наша вимога до міжнародного трибуналу у Гамбурзі. Утім, в Росії вже заявили, що міжнародний морський трибунал нібито не має юрисдикції для розгляду цього позову. Про це повідомило МЗС країни-агресорки. У відомстві зазначили, підстав для припинення кримінального переслідування моряків немає, а їхні права начебто неухильно дотримуються.